До Дня Незалежності, до Дня Прапора України єднаємось під прапором. Вчимо дітей всіх доєднуватися до такого патріотичного руху, знати свої символи, будувати свою країну, не бути байдужими першочергово. Один. Почали! Ми захотіли долучитися, тому що ми ніколи в такому не приймали участі, і це дуже цікаво, така яскрава подія в нашому місті і море вражень, дуже класно. Я з свого боку вирішила долучитися свою донькою до цього свята, тому що сьогодні державне свято, я ніколи ні в кому не приймала участі, але мені здається, це чудова ідея висловити свою позицію щодо України і щодо любові до нашої землі. Долучитися, тому що сьогодні державне свято, День державного прапора. І емоції чудові, це так цікаво, ну щось нове спробувати. Завжди хочеться зануритися в дитинство, згадати все це, згадати, як ми стали незалежними, вільними. Я це відчула тут, на площі, зараз. Дуже почуваюся неймовірно. Радісно, чудово. Я вважаю, що це гарне свято, День українського прапору. Тому я разом з онуками вирішила все-таки вдягнутися в українські вишиванки і відвідати таке чудове свято, Майдан Незалежності, щоб все-таки мої діти, мої онуки з маличку виховувалися в дусі патріотизму, розуміли, що таке День Незалежності, розуміли, що таке український стяг, і щоб любили нашу рідну Україну.